ми зараз на межі втрати держави. Ну, типу, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо, буде, можливо, не буде. А це в цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, бо тому що жити з руснею тут ви не зможете. То ти тепер маєш обрати. Мотивацію ти сам або включиш себе і будеш захищати державу, ну або їдь до поляків.